З вами ваш власний окей, Олег Кудрін. Ніч на 30 серпня вийшла оманливо-обнадійливою. І вся Україна тепер на гачку надій на звільнення наших полонених і політв'язнів. А також на гачку московських переговорних примхів. Чекаємо. Щодо минулого дня, 29 серпня, він був і сумним, і обнадійливим. Сумним, бо ми вшановували пам'ять загиблих захисників вітчизни. Всією Україною та в діаспорі урочисті заходи. Запалені свічечки в куточку на екранах усіх телеканалів держави. Четвер був і обнадійливим, бо пройшло перше засідання Верховної Ради нового скликання, затвердження нового уряду, нові обличчя, нові призначення і нові надії. Цікаво, як на це відреагували в Мордорі. Російське телебачення було явно невдоволене. Ще б пак. Той призначений закінчив Оксфорд, другий представляв Україну в НАТО, структура третього працювала на гранти Євросоюзу. Просто жах, як вибрикують колись любі молодші брати, старші за віком. Що ще цікаво, на головних кнопках РосТБ вечірні програми новин тривали різну кількість хвилин. На Первому каналі 35, на Росії 1 55 чимось хвилин, на НТВ 37-40. Але при тому сюжет про Україну в них займав відповідно 20%, 21%, 19%. Така точність вражає. Тобто за кремлівськими темниками на цей час українська тема має займати рівно п'яту частину ефіру. Дійте, ви помітили, а що там в лівому нижньому куточку новинних програм російського телебачення? А ну давайте поглянемо пильніше. Так. Це ж наша свічечка пам'яті по загиблим українським воїнам. Перш за все підступно вбитим росіянами на виході з Іловайського котлу. Навіть видно, звідки свічка. З телеканалу «Рада». Її трохи підрізали, трохи закамуфлювали, але вона залишилася і з'явилася на їхньому облудному ТВ. І в цьому є щось глибоко символічне. Як не ховай правду, а вона врешті-врешт вилізе, як ота наша свічечка пам'яті, що попри все палає на екрані брехливого кремлівського телебачення. З часом вона його таки підпалить. Вірю, що ми це ще побачимо. І ще побачимось. Ваш власний окей, Олег Кудрін.